Військовослужбовці Національної гвардії України, об'єднавши зусилля з волонтерами, зібрали гуманітарну допомогу, яку доставили до Нижньобистрянського інтернату на Хущину. Тут проживає малеча з особливими потребами та яка залишилася без батьківського піклування. Більше півсотні діток переїхали сюди зі спецзакладів Чернігівщини. У нас теж тут три школи: Прилуцьке НРЦ, діток четверо, і наших, наше Удайцівське НРЦ, 23 діток, і Березнянська школа, теж їх 23. Привезли нас всіх разом сюди 24 числа. Зустріли нас шикарно тут, дуже гарно, дякуючи Любі Іванівні і всім цим персоналу, що тут працює. Умови нас влаштовують усі, все дуже гарно. І саме головне, що бомби не літають над головою, слава Богу. Нацгвардію ми не очікували, сьогодні це сюрприз нам великий. І як вони обіцяють, вони нам нададуть вагому таку допомогу, тому що багато в чому дітки нуждаються. Тут річка, ось у нас же з камінцями, треба і взуття специфічне, тому вони обіцяли надати нам і цю допомогу. І взагалі вони приїхали дуже вчасно, так скажемо, і дуже гарно, що вони нам допоможуть, тому що треба таким діткам допомога, звичайно. Посуд, їжа, засоби гігієни, консерви та свіжі фрукти, а також одяг та постільна білизна. Все це вдалося зібрати військовим спільно із громадськими організаціями. Кажуть, коли дізналися про евакуйовані діток, не змогли стояти осторонь, тому вирішили організувати необхідну для них гуманітарну допомогу. Ми дізналися так, що є в нас телеграм-канали, є в нас якесь інформування в суспільстві, так? Соціальні мережі. Через соціальні мережі ми дізналися про ці потреби, що діти із Чернігова приїхали саме сюди. Ми вирішили підтримати цю ініціативу, ми вирішили, що ми, як українці, маємо, вибачте, не тільки захищати нашу батьківщину, як Національна гвардія України, а ще підтримувати наших дітей. У нас дуже-дуже дружня сім'я військова. Я, наприклад, як мобілізований, так, я громадський діяч, я волонтер в минулому, я прекрасно розумію, як збирати з різних місць цю всю гуманітарку, як допомагати людям. Тому ми зібралися купою, створили такий, як би сказати, склад оцих всіх речей і привезли сюди. Ми привезли 50 тарілок, 50 чашок, дуже багато гігієни, там просто літрами, там 100 або скільки-то літрів ми цієї гігієни, цього мила привезли. Ми самі таке паковане мило, пакетоване, десь штук там 300-400 ми цього привезли. Каші просто паками, їжа, консерви, консервовано тушковані якісь там продукти. Тобто кількість реально дуже велика. Загалом у Нижньобистрянському інтернаті приймають внутрішньо переміщених осіб із початку березня. А цих діток з Чернігівщини вдалося евакуювати на Закарпаття 24 червня. Тут їх забезпечують одягом, медикаментами та харчуванням. До роботи залучені працівники навчального закладу. Наразі на території нашої громади, по нашим оцінкам, перебуває близько 400 внутрішньо переміщених осіб, яким надано прихисток як в приватному секторі, так і в комунальних закладах громади. А саме це 143 особи проживають у двох комунальних закладах. Безпосередньо в Нижньобистрівській гімназії, де ми зараз перебуваємо, на сьогодні перебуває 118 внутрішньо переміщених осіб, яким надано прихисток. Самим забезпеченням і перебуванням внутрішньо переміщених осіб ми покладаємося на волонтерів, на меценатів, на благодійників. І надалі нам багато допомагають хороших, добрих людей для того, щоб створити і комфортні умови для перебування людей і забезпечити їх першочерговим необхідним продуктами харчування, засобами індивідуального захисту, тобто гігієни. І все це завдяки допомозі небайдужих. Це перший візит військовослужбовців Національної гвардії України до закладу. Сьогодні вони вивчили потреби, тож надалі збиратимуть все, чого потребує малеча, та продовжать благодійні візити до діток із особливими потребами.